тільки любов виправдовує наше перебування на землі. Фраза, що народилася у процесі роботи над п'єсою, стала головним меседжем моновистави «Момент кохання» у постановці народного артиста та режисера Тараса Жирка Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка. За основу взято новелу українського класика Володимира Винниченка «Момент». За режисерською версією, головний герой знаходиться у камері-одиночці і розмовляє сам із собою, намагаючись не збожеволіти від самотності. Завтра його розстріляють. Саме це і змушує його ділитися з уявними співбесідниками історією свого раптового моментального кохання. Герой знаходиться на межі життя, чому висловили вирок, чого теж у Винниченка немає. А тут людина, якщо знає, що завтра її стратять, то тоді вона хоч цим стінам, а мусить зізнатися в тому, що відбувалося. Я стиснув їй руку. Вона мені, але зараз же забули про себе. І знову пірнули в це наближення. Це чекання, в цей майже незалежний від нашої свідомості велетенський протест наших істот. По суті, це вистава про почуття кожного з нас, переконаний Євген Нищук. Кожен собі підкладає свою історію, так? Це, звісно, і любов до коханої, це любов до своєї батьківщини, це любов до своїх батьків, до своєї улюбленої справи, до якоїсь певної місії, яку ти твориш. Ужгород став не випадковим, а радше символічним містом, де гості з Києва презентували виставу, яку, до речі, режисер Тарас Жирко присвятив першому коханню. 41 рік тому він зустрів в Ужгороді дівчину на ім'я Юланта. Я був в неї закоханий, але життя нас розвело по різних сім'ях, по різних містах, державах. Але в пам'ять про це божественне почуття я створив цю виставу і присвячую їй, це тобі, Йолю. А Євген Нищук провів свій медовий місяць із дружиною саме у місті над Ужем. Це місто, в якому я провів перших 3 тижні свого кохання з своєю дружиною, від якої народився син і нещодавно відзначав 25 років. На превеликий жаль, вона 3 роки тому пішла з життя передчасно. Але це те місто, яке надихнуло мене на кохання. Євген Нищук приємно вражений такою кількістю глядачів, які прийшли, аби послухати сповідь митця. А якщо люди здатні затамувати подих 1,5 години витримати одну людину, я завжди дивуюся. Це насправді дуже дорого вартує вашого серця, вашої уваги. У виставі є правда, а гра Євгена Нищука зачіпає до глибини душі, кажуть відвідувачі. Дуже задоволена виставою, значить, виступ був прекрасний, емоційний, надихає на щось краще в житті, любити, допомагати, творити. Дуже вражена його таким цікавим спектаклем, 1,5 години працювати, це великий талант. Коли зал 1,5 години не дихав і слухав цю блискавичну гру нашого видатного талантового актора, то це подія, і ми дуже вражені, і публіка вдячна. Фестиваль «Монологи над Ужем» – захід європейського рівня, відзначив Євген Нищук. Ужгород, за словами народного артиста, ламає стереотип нетеатрального міста. А самі ужгородці готові дивитися, сприймати, аналізувати постановки провідних театрів зарубіжних країн та України.